Основна частина семінару була присвячена функціонуванню та організації фінансової моделі ЕСКО. Вона дає можливість залучити приватні інвестиції в енергоефективну сферу. Ми дуже хочемо бути на вістрі ножа і використовувати всі нові механізми, які зараз є в енергоефективності. Ми вдячні представникам, новим представникам громади, що підтримали проекти по енергоефективності, але там переважали більше все-таки кредитні ресурси і грантові ресурси. А зараз треба максимально зробити те, що можна зробити з залученням і приватних інвестицій. Це те, що майже ще не використовувалося, тому що закон про ЕСКО тільки вийшов. На захід запросили представників із Житомирської міської ради, які мають досвід реалізації проєктів ЕСКО в закладах освіти. Ми вже декілька проєктів термомодернізації, комплексної термомодернізації бюджетних будівель реалізували і реалізуємо зараз, якраз в поточний час. Починали ми співпрацю з компанією «Нефко», з мікропроєкту взяли один пілотний садочок і світлодіодне освітлення міста на тих вулицях, на периферійних вулицях, де його не було взагалі. В рамках цього проєкту в Житомирі планується отоплити 22 бюджетні будівлі, 10 садочків там вже утеплили. А окупитись цей проєкт має менше, ніж за 5 років. Більш цікавий цей проєкт саме економію енергоносіїв в закладах бюджетної сфери. Тим більше він актуалізується сьогодні. Вартість газу, вартість енергоносіїв значно зросла, сума бюджетних асигнувань досить обмежена щороку, і відтак ми шукаємо можливість скорочення бюджетних витрат. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячок, Чернівецький, репортер телеканал «Чернівці».